Франції упала щось. Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Путін підписав наказ про весняний призов. За Путіна є своє населення. Говоримо про це сьогодні, а також про ракетні обстріли. І відразу один вибух, потім другий. Було дуже голосно. І про новий наступ на Київ та Харків. Всі деталі ми зібрали сьогодні у випуску. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Минулий тиждень почався із переляканих дітей у Києві, які галасуючи тікають в укриття. Загроза балістичного удару. Ворог цілить зранку, коли на вулицях багато мирних мешканців. Лічені хвилини і в столиці лунають вибухи. ППО збиває дві запущені ракети. Уламки падають в Печерському районі і руйнують корпус художньої академії імені Михайла Бойчука. Я була в гуртожитку в себе в кімнаті, пролунала повітряна тривога. І відразу один вибух, потім другий. І було дуже голосно. Попало в спортзал. Дуже. Там сказали, що нічого не осталося від нього. І в сусідніх аудиторіях там, виходить, був живопис. І якраз студенти були на парах. Росіяни намагалися поцілити в будівлю СБУ, коли там у день професійного свята спецслужби відбувалася нарада за участі керівництва. Про це заявили джерела видання «Київпост». Окупанти використали протикорабельні ракети «Циркон», які запускали з окупованого Криму. І ці ракети, на відміну від вже відомих кинджалів, справді можна вважати гіперзвуковою зброєю. Але навіть найновітніші ракети вже не злякають українців. Про це в ефірі «Прямого» говорив військовий експерт Петро Черник. Чи циркон небезпечний? Абсолютно, але не небезпечніше, ніж той самий «Іскандер». Бойова частина «Циркона» 200-300 кілограмів, а бойова частина «Іскандера» 480 кілограмів, не кажучи про Х-22, котра має бойову частину 980 кілограмів. Дуже уважно проаналізував ту частину, котра називається «Вибухові речовини» виробництва в Російській Федерації, бо ж розуміємо, що без них ніяк. Так от вони підняли їх тільки на 30% від довоєнного рівня і на ньому стоять уже близько року і за нього не виходять. Тому усвідомлюємо, що такі ракетні залпи, які були, і будуть продовжуватися надалі. Абсолютний рекорд грудня минулого року – 122 ракети. Одномоментно вони поки що не подолали. Можливо, ворог не має можливості запускати по 200 ракет за раз. Але росіяни можуть щодоби малими порціями бити по Україні. Що, власне, вони і роблять зараз. В ранкових звітах повітряних сил без пауз постійні збиття і ракетно-крилатого залізяча, і ворожих дронів. Віталік, давай! Огонь, огонь, огонь! Над нами летит, падло, над нами летит! Где сопровождать? Ракета пошла, выход ракеты! Сильно! Есть сбитие! Але без допомоги від США, яка досі в процесі узгодження в американському конгресі, ситуація із захистом українських міст може стрімко змінитися. Без достатньої кількості артилерійських снарядів, без сучасних засобів РЕБ і без систем ППО українське військо буде змушене відступати. Про це в інтерв'ю Washington Post заявив президент Зеленський. Про важку ситуацію на передовій говорять і самі бійці. Складна ситуація на фронті. Не вистачає нам боєприпасів. Були боєприпаси, стало б легше для піхоти. А так важко. Та нема ніяких прогнозів. Виконуємо свою роботу і все. Без прогнозів. Буде БК, буде набагато легше. Не буде снарядів, буде набагато гірше. Прогнозів ніяких не даємо. Ми ж не погода. А ще український президент розмовляв із американським телеканалом CBS. Повторював прогнози військового керівництва. Говорив, що ворог планує наступ, який може розпочатися за лічені місяці. Ми стабілізували ситуацію. Вона краще, ніж 2-3 місяці назад. Але важливо, що ми всією інформацією ми ділимось з нашими партнерами і говоримо, що Росія буде готувати контрнаступальні дії. І це може бути кінець травня, може бути червень місяць. Цій людині на прізвище Путін, йому все одно, скільки ще буде жертв, аби отримати те, що він хоче. Він не зупиниться
на Україні, він не зупиниться на жертвах в Україні, він буде кидати і своїх людей на смерть, і інші держави. Є велика загроза, що потім американські солдати будуть вимушені захищати країни НАТО. Друзі, зараз зробимо маленьку паузу, аби ви підписалися на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. І в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент щодня. Тому підпишіться, поставте дзвіночок, ну і допомагайте нам працювати, адже це вільна і чесна журналістика. Дякую. Після України буде Казахстан, Польща і країни Балтії. Такий план агресора бачить на Банковій. Але Москва швидко намагається виправдатися, буцімто їм і України достатньо. А країни НАТО бункерного диктатора геть не цікавлять. 39% общемирових розходів – це США, а Росія – 3,5%. І ми що? От, имея в виду вот это соотношение, собираемся воевать с НАТО, что ли? Это просто бред. То, что говорят по поводу того, что мы собираемся после Украины нападать на Европу, это полная чушь. Так само Путін відкидав будь-яку можливість нападу на Україну перед початком повномасштабного вторгнення. І у Москві тим часом вже готуються до умріяного оточення Харкова чи навіть повторного наступу на Київ. Принаймні, такі зливи із Кремля озвучують російські пропагандисти. Путін вже підписав указ про черговий призов на строкову службу. Офіційно – 150 тисяч. Неофіційно – ворог шукає вдвічі більше гарматного м'яса. Чи вистачить загарбникам ресурсу? Про це в ефірі П'ятого каналу говорив військовий експерт Михайло Самусь. Ні, знову ж таки, це ІПСО. Ну, тобто, для того, щоб наступати на Київ, Харків, треба 500 000 солдат мінімум, причому на кожному напрямку. Ну, у них зараз на території України воює 450 тисяч. Ще є резерви, звісно, але це все угруповання, яке в них є. Якщо вони, ще раз повторюся, виведуть всі війська з Донбасу і перенаправлять їх на Київ, ну, ми від цього відіб'ємося, але в цей же момент українська армія зможе проводити свої наступи на півдні і на сході. Тому я думаю, що вони сконцентруються на Донбасі для того, щоб представити Трампу, якщо він переможе, свій варіант так званого миру, тобто капітуляції України. Але Україна не готує білий прапор і не йде на прохання поступок від західних партнерів. В інтерв'ю західним ЗМІ президент підтвердив, що США були не в захваті від ударів по російських НПЗ. Але Білий Дім не може на це впливати, адже ми використовуємо дрони власного виробництва. І поки ворог б'є по нашій енергетиці, будуть палати і його об'єкти. Ой. Блять, по агресу что-то упал, блять. Аж вспышки яркие. Сигналки, люди, блять, на улице повыходили. Что-то жужжит опять в небе. Невідомі влучні дрони вдарили по Новочеркаській ДРЕС. Це найбільша в регіоні теплоелектростанція і друга за потужністю після Ростовської атомної. Сталася пожежа, кілька енергоблоків довелося вимкнути. До кордонів з Україною від місця удару близько 200 кілометрів. Ночний нальот на Новочеркаську. Плата валяється, смотри, плата валяється. Триває демілітаризація і Чорноморського флоту РФІ. З'явилися нові подробиці повітряної атаки на Крим, що сталося 23 березня. Крім великих десантних кораблів «Ямал» та «Азов», під ударом міг опинитися і розвідувальний корабель «Іван Хурс». А ще ракети «Нептун» уразили десантний корабель «Костянтин Ольшанський». Це було українське судно, яке росіяни викрали під час окупації Криму у 2014-му. У ворожої пропаганди – традиційна істерика. Всі про це мовчать, офіційні СМІ, як завжди, засунули язики в жопу. Но Іван Хурс корабль і БДК «Ямал» вдалося їм поразити. Ну, лично я не розумію, чому нельзя обезопасить наш флот, чому ми його теряємо в такому огромному кількості, блядь. Таке відчуття, там вони сидять, як будто морський бой, блядь.
зачеркивают квадратики. Ну, это неправильно. Неправильним було починати війну проти України. Тепер доведеться відчути її на власній території. Корпус польських добровольців повідомив, що проводить операції на Росії спільно з РДК, Легіоном Свобода Росії та батальйоном Сибір. Раніше про участь румунських бійців у рейдових діях повідомляла й тактична група Джетіка. Яка користь від цих проривів кордону для України? Це в ефірі телемарафону пояснив керівник ГУР. Росія проводить ущільнення, укріплення своїх прикордонних областей. Перш за все, це стосується якраз Білгородської і частини Курської області. Це станом на зараз для нас дуже вигідно, що вони змогли розтягнути угруповання, відволікти сили з боїв на фронті на оборону своїх прикордонних рубежів. Зараз вони до Москви, на жаль, зі зброєю в руках не можуть дійти. Цьому я певен. Але з часом, коли ситуація буде це дозволяти, вони свою роль ще зіграють. Останнім часом ми менше бачили новин про збиті російські літаки. Але навіть в такому випадку на допомогу стає «Friendly Fire» славетної російської ППО. Над Севастополем мінус ще один Су-27. Вічнольот рушив у море. Пілоту вдалося катапультуватися. Ми говорили, що літо в Криму буде спекотним. А вочевидь, росіяни вже готуються до цього самостійно. І в'язі упало щось, блядь. Йоца. Щас як п'юлять. Ось такі справи. Ваші висновки ви можете писати в коментарях. Я дякую вам за довіру, дякую за підписку. Підпишіться, якщо ще не підписані. І щотижня будемо робити такі дайджести. Ну і щодня випуск актуальний про все, що ви маєте знати. Правду, якою б некомфортною вона не була. Обіймаю, друзі, слава Україні, слава ЗСУ. В описі до цього відео ви зможете допомогти нашій команді створювати контент.